Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Клос». На оригінальній упаковці від компанії «Клос» має бути зазначений логотип компанії. Також має бути фотозображення даної культури. З іншої сторони банки ми маємо змогу бачити також логотип компанії, назва культури, це кабачок «Асма», кількість насіння в банці, партія, кінцевий термін використання, оброблені тірами. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.